め。まあ、1年前、ブチャにおいて、無垢の市民の方々が殺されるというこの出来事を前に世界中が驚愕をいたしました。改めて今日ブチャの地に足を運ばせていただきまして、こうした残虐な行為に対して強い憤りを感じます。こうしたこの残虐な行為によって命を落とされた方、また傷つかれた方々に日本国民を代表して心から、お悔やみを申し上げ、そしてお見舞いを申し上げたいと思います。こちらはロシアにいたので戦闘が始まったに行ったんですが、こちらでロシアはもう負けるということが分かったんですが、プロボードジョーナリスティック・ロスリードワニャ、サムスティニー・ロスリードワニャ、и тим самым аботи, которые уже не могли в силу договорованности между людьми и вот такие злочины. Звісно, після пережитого забути, а тим більше пробачити, вона виготовлена із куль снарядів ворога, що тут ми зібрали по місту, і тут герб міста Буча, відображає. І вулиця Яблонська, і церква Андрія Первозваного, де ми отримали, де давали змогу критичної інфраструктури безперебійно автономка. Я доводилось увидіти, як зусі на сайті. Дякую. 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 Дякую.